Наша наступна історія про жительку окупованих Олешків на Херсонщині. Росіяни зайшли туди ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Ольга Гуляєва пережила 1,5 року неволі і масштабне підтоплення. Вода забрала у неї дім та чоловіка, з котрим прожила 52 роки. Попри все, Ольга змогла вижити і виїхати з самісінького пекла. Про її життєву історію та нове життя в Чернівцях дізнавалася Ольга Лучик. Ользі Ільківні з Олешків на Херсонщині незабаром виповниться 70. З нею ми зустрічаємось в одному з парків Чернівців. Жінка каже, її одяг чи не єдині її речі. Та і їх вже тут подарували небайдужі. А все нашите майно розікрали окупанти. Через них жінка покинула рідний дім, втратила знайомих та рідних людей. Хата була, і гаражі здорові, і підвали, і мастерські, і курятники, і свинарники, все було. А тепер нічого не сталося. День, коли в рідному українському місті побачила триколори, жінка не забуде ніколи. У перший день вже 11 годину було окуповано. Села всі пішли. Що відчула, коли побачила, що вже ми? Всередині все трусилося. Ми ходили, як не знаю, що ми живі, не живі ходили. Сльози були, відчай такий був. Син пані Ольги одразу пішов захищати Україну. Сама ж вона залишилася в місті. Доглядала за будинками односельчан, котрі евакуювалися. Він не хотів виїжджати? Ні, ми ждали наших. Ось прийдуть. Син нам перед війною за рік купив такий телевізор здоровий. І от ми з дідушкою тільки новості дивилися. 1,5 року жінка жила в окупації. Сильні обстріли в Олешках розпочалися, коли звільнили від ворога Херсон. Тоді росіяни наче озвіріли, пригадує пані Ольга. Ой, з усього, із градів, із ракет, із танків, із гарматів різних. З чого вони тільки не стріляли, а то й ховалися поза домами нашими, вулицями і стріляли. От стріляли і тікать. І вийшла в кухню, зробила собі чай, тільки заходить, світ потух. І тут як дало в вікно. Вікно в нас здорове, так і євро було, там упали з товщини стекло. І мене як кидануло, свічку засвітила, свічка потухла, я ж була хто на де. Ну, осколок знайшли тут у тому. Ну, не порвали нічого, жива, здорова. Все побило, що в хаті було, що хату, що шифер. Жінка каже, окупанти знущалися над місцевими, та справжнє пекло було ще попереду, коли Олешки опинилися у воді після підриву росіянами Каховської ГЕС. Місцевим ніхто не допомагав, лише повідомили, що за 1,5 години все затопить. Пані Ольга з чоловіком все ж сподівалися, що вода прибуватиме з боку Дніпра, подалі від їхньої оселі. Але пішла з лісу до нас, зовсім з другого краю. А тоді, як обірвалося там унизу, у греблі, щось там підірвали, і воно пішло все до дна. От тоді рвонуло. За час налетіло скільки води, так летіло, що гуділо, все пливло. Це, як ото кажуть, кінець світу був. Дом 11/11 був, хороший дом був. Зруйнований повністю, він розплівся. Багато будинків, це не тільки в нас, багато. Людей скільки потоплених, коров, всіх. Чоловік пані Ольги заряджав телефони односельцям, сказав дружині, що обов'язково підійде пізніше. Але час минав, вода прибувала, а він так і не повертався. А він коло калітки, уже так, головою вниз. Він, видимо, відкрив калітку, і вона різко пішла вода. А ноги 75 років, ноги не вдержали, в його больненькі були вже ноги. І він захлебнувся, і все. І то вони привезли, прив'язали до дерева. І сутки він там стояв. Повезли його у больницю, у морг, до гравача. Я на коленки падала, візьміть його в морг, що хоч поки місць хай буде. Ми живих спасаємо, і ви хто тут? Ваші проблеми, це ваші проблеми, у діти. Люди днями рятувалися на дахах будинків, допомогу ніхто так і не надавав. А російський паспорт є? Будемо спасати. Дайте водички, на криші сидять. Хто там давав? Люди просили, дайте кусочок хліба, може сутки сиділи на тих хатах на кришах. Там страховіття взагалі було. Коли вода трохи спала, пані Ольга повернулася до чоловіка. Зняла себе хрестик, до сих пір собі не куплю ніяк. Положила йому сидіти. Батюшка привіз проходну. Запечатили, заховали та й все. А далі пані Ольга вирішила тікати із сумкою та двома котами. Рашисти підігнали камази, здорові такі камази, і нас як овець то вкидали туди і по воді вивозили, але вони ще проходили.
на сушу, то її перевіряли під автоматами, кругом нас окружали машини, під автоматами перевіряли документи, записували нас. Надо русський пас, заставляли брати, а ми не хотіли. І зараз живуть там люди, які не хочуть брати ці паспорта. Хто брав, а хто ми не брали. На українських паспортах нас вивезли до Раденська, сказала, 2500 буде їхати кілометрів через Москву аж до Прибалтики. Пані Ользі вдалося дістатися безпечного місця. Вже на українсько-польському кордоні її зустрів син. Він відпросився на кілька днів з фронту. Коли мене зустрів, мене ноги пухлі вже такі були, я вже ходила в одних носках, вже не мала нічого взуть, лопалися. Ну і він нас сюди забрав і привіз у Чернівці. Ми в час ночі приїхали, на сьомі сутки ми добралися сюди. У Чернівцях жінка шукає роботу, аби хоч якусь копійку мати на життя. А ще продовжує моніторити стрічки новин, щоб в одній із них прочитати таке омріяне «Олешки знову українські». Тоді, каже, одразу вирушить додому, до рідної землі. Ой, не знаю, яка додому хочеться. Хай розвалена хата, хай яка. А хочеться туди просто. Там діти виросли. Там всі знайомі були. Я дзвонила опять знайому в неділю, поштальон, що знайшла мене, та каже, а ти ж приїдеш, Оля, у Олешки. Та приїдеш обов'язково, ще зустрінемося. З вірою у перемогу. Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.